Ганс Християн Андерсен Дикі Лебеді Далеко-далеко звідси, там, куди відлітають зимувати ластівки, жив король, і було в нього одинадцять синів та одна донька Еліса. Одинадцять братів принців ходили до школи і носили зірки на грудях та шаблі при боці. Писали вони діамантовими грифелями на позолочених дощечках, і дуже гарно вміли читати, як і годиться принцам. Сестра Еліза вмощувалась на ослінчику, виготовленому з дзеркального скла, і розглядала барвисту книжку, за яку було заплачено пів королівства. Щиро кажучи, не знала діти у батька ні біди, ні горя. Але як же недовго тривало їхнє щастя? Батько, король цілої країни, одружився з лихою королевою, яка страшенно не злюбила сердечних дітей, а відчули вони її ворожість на собі першого ж дня. В усьому палаці вирувало свято, і коли діти заходилися бавитися в гостей та своїх, лиха королева замість тістечок і печених яблук яких там було вдосталь, подала дітям горнятко піску й мовила Ось вам ваші ласощі. Через тиждень лиходійка спровадила сестричку Алісу до чужих людей на село, а трохи згодом наговорила королю на бідолашних принців такого, що той навіть перестав зважати на синів. Летіть собі світ за очі і самі дбайте про себе, сказала лиха королева. І станьте великими, безмовними птахами. Одначе їй усе таки не пощастило завдати принцам такої великої шкоди, як вона задумала. Одинадцятеро хлопців обернулися на прекрасних диких лебедів і з дивним криком шугнули у вікна палацу та й полинули понад парками та лісами. А на світанку вони вже пролітали ту сільську хатину. Де спала їхня сестричка Еліса, лебеді кружляли понад дахом, вертіли довгими шиями і лопотіли крильми, проте ніхто не почув їх і не побачив. І довелося їм тоді летіти далі, тож вони, здійнявшись попід хмари, полинули далеко-далеко світ за очі і прилетіли аж до Велетенського темного лісу, що тягнувся до самого узбережжя. Сердечна Еліса бавилася в сільській хатині листком, бо іншої забавки не мала. Проткнувши в ньому дірочку, вона видивляла крізь неї на сонце, і їй вижалися ясні очі братів. Щоразу, як тепле сонячне проміння пестило її щоки, вона згадувала їхні поцілунки. Один день був схожий на другий. Бувало, що вітер, гуляючи в живоплоті строян біля гати, шепотів їм. Чи є хтось вродливіший за вас? Але троянди хитали голівками й відповідали: Є, Еліса. А щонеділі, як старенька бабуся виходила на поріг своєї хати читати книгу псалмів, вітер перегортав сторінки тієї книги і питав, чи є хтось побожніший за тебе? Еліса, відповідала книга. Вони і Троянди, і книга казали щиру правду. Коли Елісі виповнилося 15 років, їй довелося повернутися додому. Побачивши, якою красуною стала дівчина, лиха королева розгнівалася і зненавиділа її. Лиходійка залюбки обернула б Елісу на дику лебідку, як свого часу перетворила на диких лебедів принців, але не зважувалася тут же здійснити свій задум. Оскільки король ніяк не міг намалуватися своєю донькою. Якось королева пішла вдосвіта до купальні, що вся була вимощена з мармуру, а всередині прикрашена м'якими подушками і розкішними килимами. Взяла в руки трьох жаб, поцілувала їх і сказала одній із них. Коли Аліса зайде у воду, стрибнеш їй на голову. Нехай вона стане ледача, як і ти. А тобі звеліла в другій жабі треба вчепитися їй у лоба. Нехай вона стане така бредка, як ти, щоб її не впізнав і рідний таточко. А третій жабі королева прошепотіла Ляж їй проти серця, нехай її душа зачерствіє і страждає цілий вік. Потім вона опустила жабку прозору в воду. Яка миттю позеленіла і покликала Алісу. Допомогла їй роздягнутися і загадала зайти в купіль. І поки дівчина купалася, одна жаба стрибнула їй на голову, друга вчепилася в лоба, а третя прилипла до грудей. Одначе Аліса навіть не помітила їх, а щойно вийшла на сухе, водою попливли три червоні маки. Якби ті жаби не були отруєні відьманим поцілунком, то, полежавши в неї на голові, на лобі коло серця, перетворилися б на червоні троянди. Еліза була настільки побожна й невинна, що чари нічого їй не заподіяли. Королева зрозуміла те й заходилася натирати дівчину соком волоського горіха, аж поки її шкіра набула чорно бурого кольору. Потім вона нашмарувала пригарне дівоче личко якоюсь смердючою маззю і скуйовдила її шовкові коси. Відтоді красуню лісу годі було впізнати. Батько, коли побачив олісу, так перелякався, що відмовився називати її своєю донькою. І ніхто, ніхтосенький дівчину не впізнавав хіба що пес, який сидів на ланцюгу, та ластівки. Але хіба вони могли сказати бодай слово? Сердечна Еліса заплакала і згадала своїх одинадцятьох братів, що наче крізь землю провалилися. Сумна, як ніч, вийшла вона нишком із палацу і цілий день мандрувала полями та болотами, поки дісталася Волетенського лісу. Дівчина й сама гаразд не знала, куди їй податися. Але так журилася і так тужила за своїми братами їх, як вона здогадалася так само, як і її, вигнали з дому, що надумала шукати доти, поки не знайде. Не встигла Аліса розглянутися в лісі, як і споночіло. Вона збилася з дороги і заблукала, тож присіла на м'який мох, проказала вечірню молитву і опустила голову на пеньок. Було тихо, хоч Максій. Повітря дихало теплом, всюди в траві, поміж мохом, зеленими вогниками блимали чи не сотні світлячків. Коли ж дівчина мимохідь зачепила рукою одну бадалинку, ті блискучі створіннячка сипонули на неї, як метеорити. Цілу ніч Елі снилися брати, ніби вони знов були дітьми і бавилися в різні ігри, писали на позолоченій дошці, діамантовим грифелем, і розглядали дивовижні малюнки в книжці, що коштувала пів королівства. Одначе вони не писали на тій дошці того, що раніше нуликів та рисочок. Вони там накреслювали все, що їм випало пережити і побачити. А малюнки в книжці виявилися живими птахи співали, а люди сходили зі сторінок і розмовляли з Елісою та її братами. Але тільки на дівчина перегортала сторінку, вони швиденько застрибували назад, щоб не трапилося, бува, якої плутанини. Коли Аліса прокинулася, сонце вже добряче підбилося вгору. Насправді ж, за високими деревами, що напнули над нею гілля щільним шатром, дівчина майже не бачила сонця, хоч його проміння й мерехтіло де-не-де де золотими цятками. Сюди пахло зеленню. Ташки мало не сідали їй на плечі. До неї долинав плюскіт води, бо в лісі текло безліч струмків, які впадали в ставок, із прекрасним піщаним дном. Навколо ставка росли густі хащі, але в одному місці олені протоптали крізь них чималий прохід. Саме ним Еліса й спустилася до прозорої, як скло води. Якби вітер не хитав дерев та кущів. І ті не ворушилися, то можна було б подумати, що все те хтось намалював на дні. Так виразно відбивався там кожен листочок і кожен проблиск сонця. Що вона дівчина побачила у воді своє обличчя, то заклякла з жаху. На неї дивилася якась потворна марюка, коли ж зачерпнула долонькою води і промила очі та чоло, її біла шкіра засяяла, як нова. Дівчина скинула вбрання і зайшла в прохолодну воду. Прекраснішої за неї королівни годі було знайти в цілому світі. Потім дівчина вдягнулася, заплела свої довгі коси, підступила до дзюркотливого струмка, набрала повну пригорщу води, напилася і пішла лісом далі, сама не знаючи куди. Її з думки не сходили брати та милостовий Господь Бог. Що, напевно, ж не бажав її покидати. Бо хто ж ще насадив тут оцих яблунь дичок і звелів їм годувати голодних. То лише господь бог показав їй дорогу до такого дерева, гілля якого вихиналося від плодів. Дівчина там підживилася, а тоді, під перші палицями гілля, подалася в той бік лісу, де зачаїлася найглибша темрява. Там панувала така тиша. Що у лісі чутно було власну худу шурхіт найменшого листочка, що опинявся в неї під ногами. Там не виднілося жодної пташки, і жоден сонячний промінь не проникав крізь щільне гіллясте шатро. Високі стовбури дерев стояли стіною, і, коли дівчина придивилася, їй видалося, ніби її оточили суцільні море. О, її серце пронизила така самотність, якої вона досі ніколи не відчувала. Уночі запала темрява, мов у льоху. Мох уже не мерехтів світлячками, і Еліса, зажурена до краю, ляла спати. Аж тут гілля дерев понад нею мов би розступилося, і на неї лагідними очима подивився Господь Бог. За його осяяної голови із під рук визирали маленькі янгулята. Прокинувшись вранці, Еліса сторопіла. Може, то їй снилося, а може, було насправді. Вона ступила всього кілька кроків уперед і зустріла стареньку бабусю з кошиком ягід у руках. Бабуся дала їй жменьку ягід, а дівчина спитала, чи не мчали тут часом верхи на конях одинадцять принців. Ні, відповіла бабуся, але вчора я бачила одинадцятьох лебедів із золотими коронами на головах, вони плавали в річці, що тече неподалік. І вона повела лісу до пагорба, внизу якого звивалася річка. Дерева, що росли на її берегах, простягали назустріч одне одному довге листате гілля, а ті з них, що не вдались ростом і не могли з'єднатися, Аж повисмикували із землі своє коріння, аби таки схилитися над водою і переплестися гілля. Еліса попрощалася з бабусею і попростувала вздовж річки туди, де вона впадала в широке відкрите море. Перед очима дівчини лежало чудове морське плесо, але ніде не було видно ні вітрильника, ні човна, якими б вона помандрувала далі. Еліса оглянула селену камінців на узбережжі. Вода відшліфувала їх так, що всі вони стали кругляками. Скло, метал, камінці і усе, геть, усе, що море винесло на берег, мало на собі відбиток хвиль, які виявилися набагато ніжнішими за тендітні дівочі руки. Як невтомно вони котяться і шліфують усе тверде. Що трапляється їм на шляху. От якби й мені буде такою ж невтомною. Дякую вам за науку, ясні, швидкоплинні хвилі. Серце мені підказує, що колись віднесете мене до моїх любих братів. На водоростях, викинутих із води, лежало одинадцять білих лебединих пір'їн. Дівчина зібрала їх у букет і на ньому зарісніли краплі води. Хто зна, що то було роса чи сльози? На узбережжі панував дух самотності, але дівчина того не відчувала. Море постійно змінювалося. а тож упродовж кількох годин там можна було побачити більше, ніж за цілий рік біля Прісних Озер. Якщо, скажімо, налітала велика чорна хмара, то море мовби би, собі гукало ось я стану чорним. І тоді розходжувався вітер і здіймав хвилі так, що вони перевертались і вкривалися білим шумовинням. Але якщо хмари рожевіли, а вітер ущухав, то колір моря починав нагадувати пелюстку троянди. Іноді море ставало зелене, іноді біле. Та хоч би яка тиша його огортала, при березі все одно глюпали ледь помітні хвильки. Вода підіймалась так легесенько, як дитячі груди у вісні. Коли сонце вже було на вечірньому прузі, Ліса побачила одинадцятьох диких лебедів із золотими коронами на головах. Вони летіли до берега, і їхня вервочка скидалася на довгу білу стяжку. Еліса зійшла на пагорб і сховалася за кущем. Лебеді сіли неподалік і залопотіли великими білими крилами. В тієї миті, як сонце пірнуло у воду, з лебедів зненацька спало все пір'я, і на березі постало одинадцять прекрасних принців. То були елісині брати. Дівчина голосно скрикнула, бо хоч вони й змінилися, вона їх упізнала. Серцем відчула своїх братів, кинулася їм в обійми й кожного з них називала на ім'я. Які ж вони були щасливі. Побачивши дівчину, вони впізнали в ній свою маленьку сестричку, що стала справжньою красунею. Вони сміялися й плакали і дуже скоро довідались одне від одного, якого лиха завдала їм усім мачуха. Поки сонце котиться по небу. Ми з братами літаємо світом дикими лебедями, сказав найстарший. Коли ж воно сідає, до нас повертається наша людська подоба. Через те нам треба завше пильнувати, щоб до заходу сонця стати ногами на тверду землю. Якщо ж ми не встигнемо спуститися з поза хмар, то обернемося на людей і впадемо в морську безодню. А живемо ми не тут. По той біч моря є така ж пригарна країна, як і ця, але шлях туди не близький. Нам доводиться перелітати море, де немає жодного острівця, на якому можна було б заночувати. Посеред моря випинається лише одна єдина скелька, і то така маленька, що ми відпочиваємо на ній сидячи пліч опліч. Коли на морі здіймається буря, вода накриває нас із головою. Та ми і за те дякуємо Господові Богу. Там ми у людській подобі перебуваємо ніч, а інакше нам би ніколи не пощастило гостювати на любій батьківській землі. Так, от, для такого перельоту ми вибираємо два найдовші дні в році нам дозволено відвідувати батьківщину лише раз у рік. Ми можемо оселятися тут на 11 днів. Літати над цим булетенським лісом, звідки видно палац, де ми з'явилися на світ, і де живе наш таточко, а також високу церковну дзвіницю, де похована матуся. Тут і дерева, й кущі для нас, неймовірно рідні. Тут рівнинами гасають ті самі дикі коні, яких ми бачили з малку. тут вуглярі співають старовинних пісень. Під які ми, коли були дітьми, пускалися в танець. Тут наша вітчизна, і нас весь час до неї тягне душею. І тут ми знайшли тебе, люба сестру Ми можемо тут побути ще два дні, а потім нам доведеться летіти аж за море, в ту прекрасну країну, хоч вона для нас чужина чужиною. Як нам узяти тебе з собою? Ми не маємо ні корабля. Ні човна, а як мені вас урятувати? спитала сестра. І вони проговорили майже всю ніч, задрімавши лише на якусь годинку другу Елісо збудило лопотіння лебединих крил. Брати знову вернулися на птахів і, покружлявши над нею великими колами, врешті-решт полетіли геть. Але один із них, найменший, залишився з нею. Він поклав свою голову сестрі на коліна і та заходилася гладити рукою його білі крила. Цілий день вони не відходили одне від одного, а надвечір злетілися й решта лебедів, і коли сонце сіло за обрій, вони постали в людській подобі. Завтра ми полетимо звідси і повернемося аж через рік, сказав один із братів. Але тебе ми тут не покинемо. Ти відважишся летіти з нами? Я сам легко міг би перенести тебе на руках через ліс, то невже ми всі гуртом не подужаємо перенести тебе на крилах через море? Я згодна, візьміть мене з собою, відповіла Еліса. Цілу ніч вони плели сітку з гнучкої вербової лози та цупких очеретин, і вона вдалася чимала та міцна. Туди й уклалася спати Еліса. А коли зійшло сонце, брати обернулись на білих лебедів, схопили свої дзьоби сітку зі сплячою сестрою і стійнялися ген попід хмари. Сонячні промені били дівчині прямісінько в обличчя, тож один із лебедів своїми крилами заступив її від сліпучого світла. Еліса прокинулась тільки тоді, як земля вже мріла десь у далечині. Дівчині здалося, ніби вона ще спить. Так дивно було відчувати політ над морем. Біля неї лежала гілочка, обліплена чудовими стиглими ягодами і жмутик смачних корінців. Їх зібрав для неї і поклав у сітку найменший брат, і вона вдячно йому всміхнулася, бо знала, що саме він летів над її головою, заступаючи крилами сонце. А було то на такій висоті, що найперший корабель, який вони побачили, здався їм білою чайкою, що гойдалася на воді. Збоку від них тягнулася здоровенна хмара завбільшки згору, і на ній Еліса помітила якісь тіні, а виявилося, що то її власна тінь і тіні одинадцятьох лебедів. І такі велетенські вони були що жах. Оце так видовище. Нічого химернішого вона ще зроду не бачила. Про те, що вище підбувалося сонце, то більше відставала від них здоровенна хмара, і згодом повітряні образи тіни й зникли. Цілий день зграя мчала, як запущена в повітря стріла, хоч таке повільніше, ніж завше, бо тепер їм доводилося нести ще й сестру. В повітрі пахло негодою, наближався вечір. Еліса з острахом стежила за тим, як сідало сонце, бо самотня скелька в морі ще не показувалася на очі. Дівчині здалося, що лебеді почали дуже лоботіти крилами. Ох ох, лебонь через неї вони не здужують летіти швидше. Тільки на сонце сяде, вони обернуться на людей, попадають в море й потонуть. І вона від щирого серця заходилася проказувати молитву до Всевишнього. Проте скелька й не думала показуватись. Наступала чорна хмара, сильні пориви вітру віщували бурю. Хмари скупчувалися в загрозливу велетенську хвилю, що важко, як свинець, сунула вперед. Там і сям заблискало. Сонце вже майже доторкнулося краю води. Еліса не серденько затремтіло, і тут лебеді так стрімко шугнули вниз, аж вона подумала, що вони падають. Та лебеді не впали, вони летіли далі. Сонце наполовину осіло у воду, і лише тоді дівчина помітила під собою ту скельку, яка виявилась не більшою за тюленя, що висунув із води голову. Сонце сідало дуже швидко. Тепер воно вже нагадувало крихітну зіроньку. І як тільки Аліса відчула ногами під собою твердий суходіл, сонце в мент погасло. Мов би, то дотліла остання жаринка спаленого паперу. Дівчина побачила братів, які пліч опліч стояли навкруг неї й помітила, що більше місця, ніж для неї та її братів, тут і не було. Море гупало об скельку та обливало їх усіх з голови до п'ят водою. Небо весь час спалахувало за гравою і раз по раз вибухало громом. Але сестра й брати, тримаючись за руки, Співали псалом, який їх утішав і додавав відваги. На світанку небо проясніло, і буря стихла, а тільки назійшло сонце, лебеді підхопили сітку з Елісою і полетіли далі. Високо згори їм було видно, що море ще хвилювалося, бо в темно смарагдовій воді шумувало повно білої піни. Здавалося, ніби там плавало мільйон лебедів. Коли сонце підбилося вище, Еліса побачила перед собою чудернацьку країну, що немов би напів витала в повітрі, всю її вкривали гори, на вершинах яких блищали люди, а посеред високогір'я там височів замок, завишки напевно змилю, увесь обліплений колонами з якимись химерними візерунками. Внизу під тим замком вигойдувалися пальмові ліси та розкішні квіти. Такі великі, як млинове колесо. Дівчина спитала, може, це та країна, до якої ми летимо? Та лебеді похитали головами, то, мовляв, повітряний замок феї фати моргани, прекрасний і мінтливий, тож, мабуть, людям туди краще не потрапляти. Еліса прикипіла до нього поглядом, та нараз і сам замок, і гори, і ліси, немов розтанули. А на їхньому місці з'явилося 12 однаковісіньких величезних церков з високими дзвіницями і шпилястими вікнами. Дівчині навіть здалося, що до неї долинули звуки органа, але то всього навсього шуміло море. Раптом ті церкви підступили зовсім близько і перетворилися на цілу флотилію, яка плавала попід скелькою. Придивившись пильніше, вона побачила, що то не флотилія, а лише морський туман, який здійнявся над водою. А тож, перед елісиними очима весь час щось мінялося, аж поки вона побачила реальну країну, до якої вони летіли. Там височіли дивовижні, блакитні гори, кедрові ліси, стояли міста й замки. Ще задовго до заходу сонця дівчина сиділа на скелі при вході у велику печеру, що геть уся була заросла ніжно-зеленою виткою рослинністю, ніби обвішана гаптованими килимами. Ану ж побачимо, що тобі тут присниться вночі, сказав найменший брат і показав місце, де Аліса спатиме. От якби приснилося, як мені вас урятувати, вигукнула вона. Та думка не давала їй спокою. Дівчина ревно просила в Господа Бога допомоги, ба, вона молилася навіть у вісні. Аж ось їй привиділося. ніби вона під небесною дорогою прилетіла до повітряного замку фати Моргани. І там їй назустріч вийшла фея. Прегарна та осяйна, і водночас страшенно схожа на стареньку бабусю. Що почастувала її в лісі ягодами і розповіла про лебедів із золотими коронами на головах. Твоїх братів можна врятувати, сказала Фея, але чи стане в тебе відваги й терпіння? Вода, либонь, ніжніша за твої тендітні долоні, та все таки вміє шліфувати тверде каміння, хоч і не відчуває болю, який відчуватимуть твої пальці. Вода не має серця, тож не карається від страху і страждання, а тобі доведеться терпіти. Бачиш цю кропиву, що я тримаю в руці, тут, навколо печери, де ти спиш, цілі кропив'яні хащі. Тобі потрібна лише ця кропива, і ще та, що заглушила могили на цвинтарях, це собі. Ти нарвеш тієї кропиви, хоч вона й пожалить твою шкіру до пухарів, потовчеш її своїми ногами і отримаєш прядиво. Потім ти його посукаєш, сплетеш із нього одинадцять кольчуг із довгими рукавами, і накинеш їх на одинадцятьох диких лебедів. Тоді чари зникнуть. Але затям собі. З тієї миті, як ти розпочнеш ту роботу, аж до тієї, коли її завершиш, хай навіть вона триватиме руками, ти повинна мовчати, мов риба. Перше ж слово, яке ти промовиш, вразить твоїх братів у серце, як смертельний кинджал. Відтепер їхнє життя залежить від тебе. Глядиш, пам'ятається все. І Фея тут же доторкнулась кропивою до Алісиної руки. Дівчину немов опекло вогнем, і вона прокинулася. На дворі стояв білий день, а біля її постелі лежала кропива така кисінька, як і та, що була у вісні. Тоді Аліса впала навколішки, подякувала Господові Богу і вийшла з печери, щоб зараз же братися до роботи. Тендітними руками рвала дівчина осоружно й жалючу, як вогонь кропиву, і її шкіру обсипало великими пухирями. Проте Еліса ладна була терпіти все, аби лишень урятувати своїх любих братів. Потім вона потовкла кожну водилину босими ногами і заходилася сукати зелене прядиво. Після заходу сонця злетілися брати і, заставши її німою, як риба, перелякалася. Вони подумали, що лиха мачуха наслала на неї якісь нові чари, та глянувши на її руки, збагнули, що сестра згодилась на таку жертву задля них. Найменший брат заплакав, і на тому місці, куди падали його сльози, вгамовувався біль і зникали жалючі похирі. Ніч Еліса провела за своїм заняттям, бо думала лише про те, як урятувати любих своїх братів. Цілий наступний день, поки лебеді десь літали, вона залишалася сама самісінька і ніколи ще час не плинув для неї так швидко, як тоді. Одну кульчугу вже було сплетено, і тепер дівчина заходилася біля другої. Зненацька десь із гір долинув клич мисливського рога. Еліса затремтіла всім тілом. Клич усе наближався. Вона почула собачий гавкіт. Перелякана до смерті дівчина шаснула в печеру, зібрала в купу кропиву й посукане прядиво та й сіла на неї зверху. Аж тут і чагарів вискочив собака, а відразу за ним другий, потім третій. Вони бігали сюди туди й аж надривались від гавкоту. А за кілька хвилин біля печери вже стояли всі мисливці, і виявилося, що найвродливіший поміж них був король тієї країни. Він і підійшов до Еліси, оскільки зроду не бачив родливішої за неї дівчини. Як ти сюди потрапила, голубонько? спитав він. Еліса похитала головою. Хіба вона могла видушити себе бодай слово? Та ж від того залежав порятунок і життя її братів. І дівчина сховала руки під фартух, щоб король, бува, не помітив, як їй доводилося страждати. Ідьмо зі мною, мовив король. Тобі не можна тут лишатися. Якщо ти така добра, як я гарна, то я вберу тебе в шовки та оксамити, вдягну тобі на голову золоту корону, і ти житимеш у моєму розкішному палаці, не знаючи біди. І він підхопив Елісу до себе на коня. Вона плакала, заламувала руки, але король сказав Я хочу, щоб ти була щаслива. Колись ти мені за це подякуєш. І повіз її високогір'ями. Тримаючи поперед себе на коні, а слідом за ними їхали мисливці. На заході сонця вони домчали до прекрасної королівської столиці, що сяяла банями церков. Король повів Елісу до свого палацу де у високих мармурових залах ліпотіли величезні водограї і стіни, й стелі якого були оздоблені живописом. Одначе дівчина ні на що не дивилася вона весь час лила сльози й тужила. Ані скілечки не перечила, як покоївки вбирали на неї королівські шати, вплітали її у коси перли і натягували на пожалені пальці тоненькі рукавички. А коли Аліса постала перед усіма така велична і така дивовижна навроду, то вся придворна знать віддала їй низький поклін, а король оголосив її своєю нареченою. Щоправда, архієпископ похитав головою і прошепотів. Напевно, прекрасна лісова панна відьма раз засліпила їм усім очі і запала королеві в серце. Але король не дослухався до тих слів він звелів музикам грати, і тоді слуги повносили до вітальні що найкращі наїдки, а чарівні дівчата закружляли в танці. Король повів Елісу крізь запахущі сади до розкішних покоїв. Але на в дівчини не заграла навіть тінь усмішки. Вона була в полоні безмежної журби. Аж тут король відчинив кімнатку, що містилася якраз біля її спальні. Та кімнатка була прикрашена коштовними зеленими килимами і дуже нагадувала печеру, в якій жила Еліса. Долі там лежала купа насуканого скропиве прядива, а на сволоці була підвішена сплетена кольчуга. Все те привіз сюди один із мисливців, мов якусь дивовижу. Нехай це все нагадує тобі колишню оселю, сказав король. Ось твоє рамесло, біля якого ти припадала. Може, серед цієї розкоші, що тебе оточуватиме, тобі інколи заманеться повернутися в той час. Побачивши своє добро, Еліса відчула, як забилося її серце. На вустах у неї заграла усмішка. А щоки запашіли, мов жар. Вона подумала, що таки врятує братів, і поцілувала короля в руку, а він пригорнув її до грудей і звелів з нагоди їхнього весілля калатати в дзвони. Німа лісова красуня мала стати королевою країни. Архієпископ і далі нашіптував королю прикрі речі, але той не брав їх до серця і готувався до весілля. Архієпископові самому довелося коронувати Елісу, та він із такою силою насував їй на лоба вузьке чільце, що можна було скрикнути від болю. Одначе на душі в дівчини лежав тягар набагато пекельніший, ніж те чільце, журба за братами, тож фізичного болю вона не відчувала. Її вуста були німі, бо одним єдиним словом вона могла би позбавити своїх братів життя. Проте очі дівчини палали коханням до великодушного, вродливого короля, який робив усе, аби тільки її втішити. Щодень елісине серце дедалі дужче тягнулося до нього, о, якби вона тільки могла довіритися йому і оповісти про свої страждання, але їй треба було мовчати, мовчати доти, доки сплете усі кольчуги. Тож ночами дівчина нишком прокрадалася зі свого покою до потайної кімнатки, схожої на печеру, і плела там одну за одною кольчуги. Та ось на сьомій кольчузі в неї закінчилося прядиво. Еліса знала, що потрібна їй кропива росла на цвинтарі, але рвати її мусила сама, тож треба було якось туди дістатися. Хіба може біль моїх пальців зрівнятися з тим стражданням, що переповнює моє серце? думала вона, я мушу зважитися, Господь Бог не покине мене на призволяще». Місячної ночі, завмираючи від страху, наче вона мала вчинити щось лихе, Еліса крадькома вийшла з палацу і подалася довгими алеями та безлюдними вулицями на цвинтар. І там, на одному широченному надгробкові, вона побачила жахливих потворних відьом, що сиділи колом. Елісі довелося пробиратися якраз повз них, і вони вп'ялися в неї своїми лютими очима. Та дівчина подумки проказала молитву, нарвала жалючої кропиви і вернулася з нею до палацу. І бачила її лише одна людина то був архієпископ. Бо тільки йому в палаці й не спалося. Тепер він підтвердив свої підозри Авжеж, ніяка вона не королева, то відьма, через те й зачарувала короля та всю придворну знать. У сповідальні архієпископ розповів королю про те, що він бачив, і чого остерігався, і коли з його язика злетіли ті жорстокі слова. Різблені образи святих захитали головами, мов би хотіли заступитися за дівчину. Е, ні, Еліса не винна. Одначе архієпископ сприйняв той жест інакше. На його думку, вони свідчили проти неї хитали головами на знак осуду. Нараз по щуках короля покотилися дві великі сльозини, і він, терзаючись сумнівом, попрямував додому. Вночі він удав, наче його зморив сон, хоч насправді краєм ока стежив за Елісою. Він бачив, як вона підвелася з ліжка й кудись зникла. І так було кожної ночі. Щоразу він помічав, як вона зникала в потайній кімнатці. З дня на день короля обсідали дедалі похмуріші думки. Еліса те помічала й непокоїлася, але не розуміла, чого король так журився. Як боліло її серденько за братами, дівчина зрошувала королівський оксамит і пурпур гіркими сльозами, які блищали, мов діаманти. А ті жінки, що бачили, як розкішно вона вбрана, воліли бути теж королевами. Тим часом вона вже ось-ось мала упоратися зі своєю роботою, залишилося сплести ще одну кольчугу. Проте все прядово знову закінчилося, і їй ще раз уже востаннє, треба було сходити на цвинтар і нарвати кропиви. Вона з жахом згадала ту безлюдну дорогу і тих страхітливих відьом, але її бажання було таке ж непохитне, як і віра в Господа Бога. Еліса вислизнула з палацу, а король та архієпископ подалися слідом і побачили, як вона зникла за цвинтарною брамою. Коли ж вони підступили ближче, то загледіли на надгробку тих відьм, яких раніше бачила й Еліса. Король розвернувся і кинувся назад, бо ж уявив собі, як між тими відьмами сидить жінка, чия голова ще недавно спочивала в нього на грудях. Нехай буде так, як вирішать люди, мовив він. І люди присудили спалити королеву на багаття. З розкішних королівських покоїв Елісу перевели до сирої темниці, де в закратованих вікнах зі свистом гуляв вітер. Замість оксамиту та шовку її ж бурнули оберемок тієї кропиви, що вона назбирала. Клади, мовляв, на нього свою голову. Грубезні жалючі кольчоги, які вже були готові, могли її правити за подушки та килими, але нічого дорожчого за них у неї не було. І вона знов припала до роботи, благаючи в Господа Бога допомоги. На дворі вуличні шалапоти співали про неї глузливі пісеньки. Жодна душа не мовила до неї співчутливого, доброго слова. А ввечері, біля самісіньких град зненацька залопотіли лебедині крила, то знайшов сестру її найменший брат. Не в змозі стримати радості Еліса залилася слізьми, хоч і знала, що ця ніч. Може, останнє в її житті. Але вона раділа, що робота посувається до кінця, і брати нарешті тут. Архієпископ, який обіцяв королю, прийшов розділити з нею останні години її життя, але вона похитала головою і самими очима й жестами попросила його вийти, бо цієї ночі їй треба було закінчити кульчугу. Інакше усе пропало б марно, геть, усе, страждання. Сльози й безсонні ночі. Архієпископ пішов од неї, кинувши наостанок кілька недобрих слів, та сердешна Еліса знала, що вона невинна, тож ні на мить не покидала свого заняття. По долівці шастили маленькі мишки. Вони підтягували до її ніг кропиву, намагаючись бодай трішки допомогти дівчині. А на градках вікна сидів дріст і цілу ніч співав їй щось веселеньке. Аби вона не втратила сили духу. На світанку перед самим сходом сонця біля брами палацу з'явилися одинадцятеро братів вони вимагали провести їх до короля. То неможливо, відповіли їм, що зовсім не розвиднілося. Король спить і його не можна будити. Брати стояли на своєму і почали погрожувати, що увірвуться до палацу силоміць. тоді до них вийшла королівська сторожа. Ба навіть вийшов сам король і спитав, у чим річ. Та тут зійшло сонце, і братів, мов вітром здуло, лиш над палацом закружляло одинадцятеро диких лебедів. Тьма тьменна народу посунула за міську браму, бо всім кортіло подивитися, як палитимуть відьму. Худа шкапа тягнула під воду, на якій сиділа Еліса в накидці з грубої мішковини. Її прекрасні довгі коси спадали так, що відкривали вродливе обличчя. Щоки були бліді, як полотно, вуста ледь ворушилися, а пальці сукали зелене прядиво. Навіть своєю смертною дорогою вона не переставала трудитися. Десять кольчуг лежали біля її ніг, а одинадцяту ще треба було доплести. Юрба тиціла на неї пальцями. Гляньте на відьму, що вона там мимрить!» Думаєте, в руках у неї книга псалмів? Де там, то її сатанинські чари. Пошматуймо їх на дрібні клаптички. Юрба кинулася до дівчини, охоплена бажанням пошматувати все, що там лежало. Аж тут раптом на підводу спустилося одинадцять білих диких лебедів, сіли колом біля еліси і залопотіли великими крилами. Перелякана юрба аж сахнулася. Це якесь Боже знамення, вона таки невинна, зашепотіли між собою люди, хоч і боялися казати ті слова вголос. Кат шарпнув дівчину за руку, а вона швидесенько накинула на лебедів одинадцять кольчуг. і нараз із тих лебедів постало одинадцятеро прекрасних принців, щоправда, в найменшого замість руки звисало лебедине крило, бо в його кольчузі не вистачало рукава. Еліса не встигла його доплести. Тепер я можу говорити, вигукнула вона, я не винна. І люди, які бачили все, що сталося, схилили перед нею голови, мов перед святою. А вона впала братам на руки, як нежива, така була виснажена від напруги страху та болю. «А вже ж вона не винна, сказав найстарший брат. А тоді розповів усе, як було. І поки він говорив, у повітрі завитали пахощі мільйонів троянд, бо ж кожне полінце, заготовлене для багаття, пустило таке коріння і дало такі паростки, що дуже скоро на тому місці вигнався здоровенний, запахущий кущ, обліплений червоними трояндами. На самім його вершечку сяяла сліпучо біла, як зірка квітка. Король її зірвав, приклав до олісиних грудей, і вона опритомніла. Тепер її душа була повна спокою та щастя. Самі по собі закалатили церковні дзвони, злетілося всіляке птаство, і до палацу потяглася така дивовижна весільна процесія якої досі не бачив жоден у світі король? Кінець. Підписуйтесь на канал Світ Казок.